Це не просто різдвяна мелодія, це український щедрик. Пісню, яку світ знає «Carol of the Bells», народилася в Україні. Микола Леонтович перетворив народний мотив на музику, що звучить у кожному куточку планети. Від маленького українського щедрування до світових сцен, фільмів і різдвяних хіт-парадів. Світ співає її щороку, а почалося все тут, в Україні. Цей звук не просто мелодія, вона зберігає тепло наших домів, радість свят, надію і віру в краще. Історія щедрика нагадує, наша культура може звучати далеко за межами рідної землі. Ця мелодія об'єднує людей мовами та кордонами, і щоразу, коли її чуєш, стаєш трохи ближче до України. Наша музика має силу подорожувати світом, залишаючись у серці і завжди починається.